Полтавки здобули перемогу у матчі заключного 10-го туру другого етапу вищої ліги жіночого чемпіонату України з футболу між жіночими командами Полтавської Ворскли та Харківського Металіста 19-25. У другому таймі ворсклянки забили м'яч у ворота суперників. Триває атака полтавської команди, одразу передача до штрафної площі, удар по воротах, м'яч у сітці. Немає положення поза грою, Людмила Тельбух показує на центр поля. Це означає, що Роксолана Кравчук забила свій 18-й м'яч у цьому чемпіонаті. М'яч ворота команди Металіст 19-25 забила п'ятий номер Вероніка Андрухів. Нагадаємо, ворсклянки вибороли вдруге поспіль чемпіонський титул достроково. Відтак наші землячки здобули право зіграти у кваліфікації Ліги чемпіонів сезону 2024-25 років. Жіноча команда Ворскли стала чемпіоном України серед жіночих команд Прем'єр-ліги України. Ми забезпечили собі чемпіонство ще 3 матчі тому назад, тому це для нас було тільки принцип дівчат наших. Це така ейфорія, це результат цілого року підготовки, переїздів, ігор, переживань, хвилювань. Ну, завдяки цьому ми в цьому році знову чемпіони. Матч, що проходив у Полтаві на стадіоні імені Бутовського 25 травня, двічі переривався через повітряну тривогу. Проте це не завадило дівчатам зібратися та вибороти кубок, говорять футболістки. Для нас ця ігра була важлива тим, що сьогодні нас нагороджували, і ми хотіли собі зробити настрій, тому що ми достроково стали чемпіонами, вже ми знали. І тому це хотілося зробити собі настрій, ну і чемпіонську гру показати. Ми довго до цього йшли, ми готувалися, ми дуже хотіли виграти і завершити це коло, цей чемпіонат на дуже мажорній ноті, і нам це вдалося завдяки всім командним діям. Є матчі важливі, є дуже важкі, бо суперник десь на рівних грає. Сьогодні була дуже психологічно важка гра, тому що ми, їм необхідні були очки, їм необхідна була перемога, а нам нічого по факту не було потрібно, окрім бажання. Це також визнання, окрім того, це дає можливість грати в Лізі чемпіонів серед європейському найпрестижнішому турнірі клубному, де представляти нашу країну на міжнародній арені. Відбудеться жеребкування, відбудеться перший етап, запланований попередньо серпень-вересень місяць. Крім цього, 3 ворсклянки, а саме Роксолана Кравчук, Ніколь Козлова та Яна Калініна потрапили у топ-5 кращих бомбардирок сезону.